Раді бачити і чути. Ми поговоримо от і про збір на Starlink для, ну, для наших бійців, для ваших побратимів і для вас. Я спершу хотів би запитати про оперативну ситуацію на Донеччині, на тому напрямку, де ви зараз воюєте з ворогом. Розкажіть, будь ласка, більше, бо Донеччина, там напружені бої, ми знаємо, що ситуація непроста. Почну дуже коротко зі Starlink. Вчора нашому командиру дуже довго прийшлось пояснювати, чому бійці однієї з рот не відповідають вже четверту добу, ніякої звісточки від них немає. І тут банально от якраз та ситуація, про яку ми казали, яку треба вирішувати просто оперативно. Немає у хлопців напередку, навіть близько, там на КСП, немає ніякого Starlink-у. У командира теж немає Starlink-у, він не може повідомити тим матерям, донькам чи дружинам, що з хлопцями все добре. Вчора займалися тим, що повідомляли цим, ну, нашим рідним, що з нами все добре, що з нами все хорошо. І якщо б у нас було трошки більше старлінків, не оті 1, 2, 3 штуки, які у нас є, а трішечки більше, то наші рідні були б спокійні, і ми б могли б оперативно розуміти, де яка рота, в якому стані, чи є поранені і так далі. Ну, на сьогоднішній момент я дуже вдячний. Я вже писав вам в редакцію, тому що за першу годину після ефіру, коли ви люб'язно розмістили нашу картку, мою картку на сайті, я так розумію, бо в мене доступу немає, подивитися не можу, ну, ви розумієте, такі обставини. Прийшло не тільки на один Starlink, а на 3 Starlink. Українці неймовірні, були перерахування від 10 гривень до 2 тисяч гривень, від 10 гривень. І знаєте, що більше мене вразило? Що по надходженням грошей було видно, що деякі люди сходили для того, щоб перевести гроші на Укрпошту, вистояли чергу, перевели. Деякі люди пішли до банкомату, до поштомату, до банкомату чи до терміналу, із термінала, тобто зробили деякі зусилля, і це дуже важливо, деякі зусилля, щоб наближити нашу перемогу, щоб допомогти нашому підрозділу мати ефективний зв'язок з рідними. Це дуже мене вразило, я відчував цю підтримку всім, ну, розумієте, що люди надсилають не тільки гроші, вони надсилають емоції, побажання здоров'я, побажання життя, побажання перемоги. Тому я це все відчував і просто сяяв практично цілий день, бо цілий день йшли надходження. Всім величезна подяка. Тим, хто вийшов на вулицю, не полінився, тим, хто перевів з терміналу, тим, хто перевів 2000 гривень, 1000 гривень, велика подяка, тисну руки. І тим, хто 10 гривень, я розумію, що, можливо, людини немає більше, надіслала, теж величезна подяка, низький уклін всім, вітання з передової. Що стосується нашої оперативної обстановки, тримаємо ворога на достатній відстані, щоб він не рипався на Бахмутському напрямку. У нас тут гупає з усіх сторін. У нас, на жаль, є поранені, але в основному контужені і легкі поранення, ну, про які не треба розповідати в ефірі. Вони, це уламкові ураження від мінометного чи артилерійського вогню. Вони є типовими для цієї війни. Стрілецьких уражень кульових практично немає. Снайпери наші працюють дуже ефективно, тому їхні снайпери і носи не можуть висунути. Бахмутський напрямок, вірений нами, і Курдюмівка там, і хлопці у нас стоять біля Бахмутського, повністю контролюються Збройними силами України. Світло в Бахмуті відсутнє, водопостачання скоріш за все скрізь відсутнє, бо бачу, що люди з баклажками ходять. Але ж всі тримаються і розуміють, що краще перетерпіти ті часи, в тому числі і в Києві, і в інших містах, і не бути залежним від людей, які спекулятивно зараз маніпулюють своїми енергоносіями, а більш того, знищують все, що у нас є своє, для того, щоб ми стали їхніми рабами і стояли на колінах. Ми всі знаємо, що ще з радянських часів росіяни, ну, ці дикобрази, ходили з плакатами, заставим сябров вирощувати картошку і заставим хохлов вирощувати хліб. Ну, таке до нас відношення, а зараз ми бачимо, що вони не тільки не поважають і не хочуть з нами рахуватися як з країною, але вважають, що нас не повинно існувати. Вони прийшли для того, щоб нас їх вбити. Але в них нічого не вийде. Вони
я вже надіюсь, починають розуміти, що ми гірші, ніж, ну, хто знає, той знає, ніж афганці, про яких написано, що з афганцями воювати не можна, вони ніколи не здадуться. А ми в цьому плані і кращі воїни, і сучасніші воїни. І ми, я думаю, переможемо. Нам треба зараз всім зібратися, допомагати один одному, і перемога буде за нами.